Знову на зв'язі канал Супергаджети. І сьогодні в нас буде Cessna 182. Це самоліт від Велтойса, радіоуправляємий. Це один з найдешевших літаків і найкращий для новачків, щоб навчитися літати. Ну і так, давайте подивимося, що у нас на коробці. Радіоконтроль РС, RTF, Ready to Fly. Тобто можна зараз зібрати його секунду, там він зовсім недовго збирається, і зразу почати літати. Зразу тут батарея вже заряджена, йде в комплекті, тому нічого заряджати вже не треба, як я це робив з лодкою. Апаратура поки на цьому літаку трьохканальна. Це три канали, це як? Один канал, щоб двигатель летів, другий вверх-вниз, а третій вправо-вліво. Далі. 3,7 батарея на 500 мАч. І тут три мотора зразу стоять, і оцей гвинт крутять зразу три мотора. Три невеличкі мотора, щоб ось до така установочка тут стоїть. І три невеличкі крутять. Далі тут є шасі, отвертка в комплекті, і зразу можна його вже запускати з руки. Крило 500 мм, довжина корпуса 393 мм, вага 58 грам, трьохмоторний. Далі 3,7 вольта 500 мАч батарея. Далі функції є ось до лампочка, ось до така апаратура до нього. Далі тут кнопка, я ще не знаю для чого ці дві кнопки, сам не знаходив нічого. Ось до це вперед. Тут ще є канал вправо-вліво, але він використовується для елерончиків, ось до на крилі, але їх тут немає. Поки тут є оце вправо-вліво, це кілем, і вверх-вниз це ось до кіль, а ось до руль висоти. Так, далі ось до це, щоб їх підтримували, щоб рівніше летів. Далі ось до панелька переборів. Ось є тут скільки видає потужності двигун. Всі ваші трімери, як тут підтриміровано що. Давайте зараз спробуємо розпакувати цей літак і подивимося. Ось до ще є. 500 мм розмах, 393 і висоту 132 мм. Ось такий літачок невеличкий. Ну що ж, давайте почнемо розпаковувати. Так, давайте розпаковуємо. Винімаємо одну, другу. Так, ось до у нас під цим є отака пластик. Так, зараз його якось треба вийняти. Ось того вийняв. Так, в нас йде в комплекті крило. Далі фюзеляж. Так, тут що в нас? Якийсь скотчик іде їхній. Давайте відірвемо зразу. Так. Ось до. Все, винімаємо. Ось того. В нас є руль висоти і кіль. Ось такі двохмасіровими, це прийомник-передатчик. Трохи тут з апаратурою передатчиком не дуже приємно із того, що передатчик тільки на 3,7 вольта. І ось він трохи неудобної форми. І так не можна особо переставляти на інший самоліт. Тобто я вам показував у цьому відео, що буде по новому році мій самоліт. То на нього вже не можна поставити, бо там 7,4 вольта, це вже жорсткий самоліт. Оце такий середній самоліт мілкого класу. Вони там щось до метра крило має бути, чи що. А ото вже середній клас літаків, там розмах 94 см, то вже є. Так, ладно, далі що у нас є? Шасі, винт, отвертка. Давайте зараз розпакуємо і глянемо.
Ось того заднє шасі, тобто переднє шасі, заднє шасі, винт і отвертка наша. Так, ще в нас що є з пакетиків. Ще ось до пакетик з зарядним устройством. Ну, поки воно нам не треба, бо у нас вже батарея заряджена в комплекті. Так, ось того зарядне устройство. І сам зарядник. Далі переходимо до апаратури. Так, ну ось до наш один канальчик. Оцей канал сюди, він повністю не працює. Ось до є ось до розйомчик, ось до, бачите, на 3 ондо. Тільки що пальцем, ось до. На 3 таких розйомчика, плюс-мінус земля, то оце туди можна де втикнути ще, і там якась може бути сервочка, щоб ось до виходити отако до крила, і оці його елерони поверталися. Ну, це треба робити, мутити поки не будемо це. Ну, ладно, далі. Оце руль висоти вверх-вниз, далі кіль вправо-вліво, і ось до двигатель. Мощність додати, зменшити. Так, ну давайте зараз спробуємо його зібрати. І ось того, що батарея в нас. Давайте ми це поки здвинемо. Ось того батарея. Тако відщолкується. Тут, звісно, болтик треба буде цей настраювати, бо він іноді туговато, іноді не дуже. Так, і давайте подивимося на нашу батарею. Ось така невеличка батарейка. Не важка. 3,7 вольта, 500 мА, так все, як казали, волтойська. Ну, а тепер давайте почнемо збирати літак. Тепер беремо крило наше і вставляємо. Так, вставили. Далі нам треба шасі. Так, вставили нашу шаську і ось того літачок. Стоїть, ось до трохи пружиністий, бо тут воно при посадці трохи як амортизатори це робить. Так, ну давайте зараз його попробуємо включити і глянемо, як він буде працювати. А тепер от цього самольотика є трошки один мінус, тут немає кнопки включити і виключити. І ось зараз достаємо шнур батареї, да? І от коли ми підсоєдняємо цю батарею, все, він зразу у нас включається. А відсоєдинив, виключився. Це трохи тут таке устройство. Давайте зараз підсоєдинимо. Підсоєдинили, на екрані ось того, бачите, тут трошки мигає, да, як червоним. Це індикатор, що самоліт вже робочий і готовий до запуску. Так, ось тут зараз включаємо. Тепер воно підсоєдняє, знаходить літак. Ось до, знайшло літак. І ще хочу сказати один факт, що тут можна заряджати 2 батареї, ось до, під двоє. Так. Ну що, давайте глянемо, що у нас є тут в апаратурі. Ось до наші відсу. Скільки тут двигатель включається? Всі тримера. І ось, допустимо, ми от сюди нажимаємо. Тут нам показує, хоч тут на елерончику, а тут на рулю. Но це вже таке можна просити, бо тут ще в них є ще один літак. Ось до вниз, вправо, вліво. Тут все показує. Ну і так, давайте. Ось до заряд батареї в самоліта. Ну і трошки я вже ним грався, так що розрядився чуть-чуть. Ну, зараз давайте заміримо максимальну швидкість. Ну, як заміримо? Максимальну тягу. Просто глянемо. В хаті швидкості максимальної заміряти не будемо. Так, зараз поставимо. І якось його зараз заміримо. Так, зараз спробуємо дати на ньому газку. Подивимося. Так, газ. Дме сильно. Холодно стає.
ось того. Більш-менш мощні двигуни. Так, а тепер давайте подивимося, як повертає кіль і... Так, давайте провіримо руль висоти. Вверх, точніше, вниз, вверх. Вниз, вверх. Далі кіль. Вправо, вліво, вправо, вліво. Так, і тепер ми побачили, як цей самоліт себе поводить, а тепер ставте лайки і підписуйтесь на канал Супергаджети, бо незабаром вже друга частина, в якій ми побачимо, як цей самоліт полетить. А зараз всім пока! Ставте лайки і підписуйтесь на канал Супергаджети, а ще нажимайте на дзвіночок, щоб дізнаватись про нові відео.